Восьмий за ліком кубок Різдвяний на призи футбольної школи майстрів футбольного клубу «Явір» відбувся у Черкасах. Цього року у ньому змагалися 12 команд. Вони визначали найкращих у трьох вікових групах, а саме серед юних футболістів 50 років. Детальніше Олег Кукса. Різдвяний кубок Явора вразив своєю масштабністю. За нагороди турніру змагалися понад 100 юних футболістів. Враховуючи те, що це вихованці всі черкаського футболу, це дуже хороший показник. Хотілося б, щоб в 15-му році даних турнірів було якомога більше. У підсумку в старшій віковій групі перемогла команда «Ураган-1» із Черкас. На другому місці – «Ураган-2». Із бронзою – черкаський «Дніпро-Зоря». Переможцями середньої вікової категорії стали футболісти команди «Явір Сміла». А серед найменших – першість виборола команда «ФШМ-1». Тобі подобається грати? Так. Активно підтримували юних футболістів їхні рідні та близькі. Сьогодні ми відчули в цій залі, скажімо так, єднання батьків, дітей, тренерів. У мене склалося таке враження, що я десь був на чемпіонаті, ну, мінімум Європи, мабуть. По тій енергії, по тій віддачі, по тому бажанню поперемогти, мабуть, це якраз те, чого не вистачає нашим дорослим футболістам. Індивідуальні призи також отримали найкращі гравці у кожній віковій групі. Ірина Малюкова, Олег Кукса, Анатолій Усіков. Вікка, новини.